менеджер проекту Hobby Electric, це сервіс шерінгу самокатів в місті Тернополі. Наразі ми запускаємося. Запланований наш запуск у Тернополі на 11 червня 2021 року. Шерінг самокатів передбачає спільне використання електросамокатами. Сама концепція шерінгу – це спільне використання певного майна. Тому що людям, користувачам, не потрібно буде йти у, як назвати, ларьок і давати свої документи, вставляти до оренди. Це довго, складно. Спрощує цю процедуру. Користувач завантажує додаток Hobby Electric у Google Play Market або App Store. Залежно від платформи, якою користується, вводить свої реєстраційні дані, поміняє гаманець на суму, яку забажає, підходить до електросамоката, наводить камеру на QR-код. Після сканування QR-кода самокат розблоковується і людина має можливість їхати в межах зеленої зони, це прописано у нас на сайті.